ви в курсі, що 10 жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Тримати його в нормі під час війни українцям доволі складно. Як зі щоденним стресом через бойові дії та вибухи справляються дніпряни? Я Олександра Максименко, іду дізнаватись. Стрес є. Раніше я дуже сильно на це реагувала, тому що я чуттєва така людина, але зараз більш якось звиклась до цього, як би це, звісно, не звучало. Як я справляюсь? Я сплю. Я займаюся спортом, тобто якщо я нервую, я чимось себе займаю. Тобто моє хобі – настільний теніс. Пішов, розслабився і добре. З дитиною кудись виїжджаємо, відволікаємось. Уже, мабуть, привикли до цього состояння. Можна сказати, що особо не реагуємо. Дуже-дуже важко мені. Сьогодні в мене дуже такий важкий день. Я сама з Нікополя і зараз їду, приїжджаю до Києва. Тому якось взагалі-то в колі родини зі своїм сином провожу час. І це мені допомагає, підтримує мене в такий важкий час для нас всіх. Я не дуже схильна до стресу. Звісно, страшно, але заспокоююсь і далі живу. Депресивне состояння усіх. Ми стараємося держатися, тому що я дуже вірю Зеленському. Я дуже його вважаю. І думаю, якщо він не падає духом, то нам теж не треба падати духом. Віримо в нашу перемогу, в наші Збройні Сили і защиту нашого Бога. Якщо ментально це дуже тяжко, то, звісно, треба звертатися до спеціалістів, до психолога. Я одного разу так робила, але це було давно. Я сама просто з міста Бахмут, і для мене було дуже тяжко, що батьки, така ситуація, і в мене загибли родичі. Я декілька разів відвідувала, і все, норм. Зрозуміла, як потрібно жити далі.